Частину конфіскованих Генпрокуратурою активів колишнього президента у розвиток сільської медицини. Так вирішив нинішній президент Порошенко. В стінах парламенту до другого читання вже готовий проект медичної реформи, зокрема, який передбачає розвиток сільської медицини на належному рівні. Медичний працівник, який буде мати мотивацію там працювати, буде мати доступ для того, щоб отримати консультацію найкращого фахівця, сімейного лікаря на рівні району, на фахівця, включаючи доцентів з кандидатами, професорів, для того, щоб надати якісну консультацію, та дозволить зберегти ту золоту годину, яка надзвичайно важлива при багатьох захворюваннях. Чітко окреслені у проєкті проблеми медичні сьогодення. Головна проблема – низька доступність, і все тому, що медична допомога сконцентрована у райцентрі. Відстань до найближчого лікаря – 20 кілометрів. Невідповідність оснащення медзакладів, недокомплектація персоналу – і все через низьку зарплату. Основні ж завдання реформи – це все потрібно виправити. Медико-соціальний захист населення, залучення лікарів, модернізація ФАПів, об'єднання закладів у сучасну єдину мережу, забезпечення держпідтримки, створення нової інфраструктури. Василь Скри представ Керівник медкомісії облради. Каже, медична реформа, особливо на селі, питання болюче вже не перший рік. Щодо проекту президента, каже, підтримує. Хоча з урахуванням депутатських поправок. Медична реформа необхідна. Необхідна вона не сьогодні, вона необхідна вже більше 10 років. На цій сесії Верховної Ради вона повинна бути прийнята. Я особисто скажу, я за цю реформу. Потрібно починати. Інша справа. Ці законопроекти, які передбачені прийняттю Верховної Ради, вони і поки що не досконалі, там дуже багато є поправок, і від цього, наскільки ці поправки будуть враховані, залежить якість цього законопроекту. Чи є гроші для цього? Ви бачите, є проєкт бюджету на слідуючий рік, там передбачене збільшення. Що стосується фінансового питання, то тут, каже медик зі стажем, наразі чіткого формулювання нема. Однак реформа медицини на селі поставлена першочергово, і це правильно. Мова йде про створення кращих умов роботи медичних працівників на селі, створення мотивації для них, для їх родин, для їх сімей, для того, щоб вони не шукали собі роботу в містах і за кордоном, і в наших центрах. Що ж, в яких умовах працюють лікарі на селі? Ось, до прикладу, ФАП у селі Біловарці на Тячівщині. Старе обладнання, приміщення, як результат, жителі майже позбавлені можливості отримати якісну допомогу за місцем проживання. Нове обладнання чи транспорт для доставки хворих до лікарні – про це працівникам ФАПу тільки мріяти. Приходить, наприклад, пацієнт, міряємо тиск, жалоби, які є у пацієнта, тиск, виміряємо температуру. Коли ми, якщо при потребі, надаємо допомогу. Або в случаї чого направляємо у Тячову лікарню на приймальне відділення. В разі потреби карету швидкої викликають із сусіднього села, адже в Біловарцях власної нема. А це додатковий витрачений час. Медики кажуть, неодноразово доставляли хворих на власному транспорті, адже буває кожна хвилина дорога. В середньому 400-350 гривень – це мені кожен день, кожен місяць з зарплати та з пенсії виходить дуже дорого. А другі ще всі ліки. Хотіло б, щоб ще мало додали, так як казали в Верховній Раді, на старость. Кожна людина хоче ще заощадження, ще якесь зберегти, так що не можеш прожити. Що ж, рухаємось далі. Рахівщина, село Луги. В одному селі відразу два заклади – амбулаторія та ФАП. Та хворих вистачає і там, і там. Хтось прийде за консультацією, хтось зробити ін'єкцію, інші – тиск поміряти. Звертаються зазвичай із хронічними недугами або ж сезонними захворюваннями. Допомагають усім по можливості. Одна з головних проблем, за словами тутешніх, – відсутність у селі аптечного пункту. Шприців мало, бинтів не вистачає. Десь травми бувають, десь таке щось є, то немає нічого. У високогірних селах чимала проблема із відсутністю швидких. Бідкаються люди, якщо хворому стало дуже зле, до райцентру добирайся як хочеш. Тепер людина щось схватила. Нема ні машини, нічого. Ну чим все добираєш? Тільки вді даєш, що знайдеш, ти вмираєш коло хати. То й нема той. Це аварія, якась це що, то лише людям треба в селі мати свою машину. У нас є швидка, але то розвалюха, то не швидка, то просто так, то
наш цей шофер користується своєю машиною, що коли треба скорочно повезти. Вона стоїть у гаражі, але вона дуже стара і вона не дійсна. Обіцяли, що нам надуть, але так і не дали нам. Так не дочекалися її. В рамки медичної реформи в селах входить модернізація діючих систем ФАПів. Чи дійсно будуть зміни, поки що відповісти на це питання складно. На рівні первинної допомоги є якраз такі самі первинні необхідні препарати, але не на високому якісному рівні зовсім. Дещо із фізіотерапевтичних, так, об'єктів медичних. Це зовсім обладнання не те, яке повинно мати населення для первинної допомоги. Та попри існуючі проблеми, медики лікують. Проводять профілактику хвороб, надають першу невідкладну допомогу та нерідко навіть рятують життя. Із нетерпінням чекають на медичну реформу. Сподіваються, принаймні, ті головні проблеми, які їм заважають працювати, нарешті вирішаться.